Напередодні другої частини концертного туру Україною «П'янобой» випустив свій третій студійний альбом. Музикант наголошує, у платівці він хотів правдиво і без лицемірних історій розповісти про те, що таке людські відносини. Що надихнуло Дмитра Шурова, а також про нове відео з іншопланетними істотами, дізнаємось уже за мить. Спочатку він розніжив прихильників треком «Кохання», а потім так захопився романтичним настроєм, що написав цілий альбом. Дмитро Шуров свою третю платівку називає театральним спектаклем і хоче, аби слухачі сприйняли «Тейк-офф» як цілісну історію. Це ісследування взагалі феномену любви як такової, чому вона виникає між двома людьми, тому що вони схожі чи тому що вони не схожі. Вообще почему она вдруг прекращается у людей. Ну, все это мне лично очень интересно. Об этом большая половина песен «Пьянобой», о хрупкости вообще всего, что нас окружает. И в данной ситуации мы просто создаем впервые в нашей истории искусственный какой-то мир в клипе для того, чтобы людям рассказать историю. Показати через іншопланетні пригоди земні стосунки. Такий задум ставила перед собою творча команда, яка працювала над відео «Родінки». Спеціально для цього був створений образ головної героїні за старим зразком культової фантастичної саги «Зоряні війни». Ідею кліпу можна в двох словах описати як «Ми нічого не знаємо по-настоящему глибоко о тих людях, з якими ми кожне утро просипаємося, і вони, в общем-то, в один прекрасний день можуть оказатися ким угодно. Можуть сісти на інопланетний корабль і улететь, а можуть оказатися частичкою вас. А може бути, вони окажуться, як в мексиканському серіалі, вашими родственниками. Шуров зізнається, на такий експеримент музикантів надихнула сама композиція. А тому вони вирішили відійти від звичних персонажів та інструментів із людськими історіями. Ми будемо вместе до останньої вицвітшої страниці. Я знаю, що родинки для багатьох людей – це, не просто какой-то, не просто гимн любви, как песня «Кохання». Это нечто большее. Это какая-то, скорее, гимн, уже очень чего-то личного, какой-то влюбленности и их сокровенных каких-то абсолютно вещей. Потому что под эту песню очень любят у нас люди на концертах просить руку и сердце, это уже несколько раз было. Любят молодые люди, любят под нее там пожениться. І це круто. Це зашибись, як круто. «П'янобой» свого захвату від процесу зйомки не приховує. І обіцяє, окрім незвичної леді з іншої планети, шанувальники побачать у відео і самого музиканта. Щоправда, в епізодичній ролі. Ми розоб'ємо сад, і заведемо дітей, і будемо наугад летіти вперед швидше. В общем, зашкалює абсолютно романтика і все, що з цим зв'язано. И в песне поется о том, что герой покрывается родинками, потому что героиня – это его солнце. Либо наоборот. Тож, поки команда Дмитра Шурова готує кліп про кохання, яке не підвладне навіть іншопланетним істотам, «П'янобой» продовжує гастролювати. Друга частина туру на підтримку платівки «Тейк-офф» стартує 3 березня у Львові.